У Смілі на Черкащині переселенка з Маріуполя рятує тварин. Анастасія Задерновська прилаштувала в дбайливі руки вже десятки котів і собак. Відкрила міні-притулок та мріє про великий центр допомоги. Про те, як змінює ставлення до пухнастих вихованців у маленькому містечку, Анастасія розповіла моїй колезі Ірині Васюрі. Це наша кімната, це наш і склад. І все тут у нас знаходиться. Анастасія запрошує нас у гості до котиків. Пухнасті тут займають увесь можливий простір. Вони на підвіконнях, лежаках і поличках. Невелике приміщення для потреб зоозахисників виділила міська влада. І тут одразу оселились врятовані з вулиці чотирилапі. Знімали ДСНСники, справжні герої. Вони врятували її просто з 13-метрової висоти. Поряд проходили багатовольтні проводи. І така історія тут ледь не у кожного хвостання. Це так, жіночка так його ударила. Просто від пінка. Все. Коли я його побачила, він двоє суток сиділа бідна дитятка, йому ніхто не оказав ніякої допомоги. Вже коли я побачила, у нього глаз вже все, совершенно було. І в той же день. Його відвезли і зробили таку операцію. Загалом під опікою цієї громадської організації майже сотня котів та собак. Допомагають тим, хто не вижив би без людей. Всі тварини, які перебувають у притулку, це тварини, які були знайдені травмованими, виснаженими. Тобто це останній час скелет просто. Це ті тварини, які хворіли, вони б не вижили самостійно. Тобто всі ці звірі, ми не беремо тварин, які гарно себе почувають на вулиці. Свою громадську організацію допомоги тваринам Анастасія започаткувала у Смілі 1,5 роки тому, а на Черкащину вже 4 роки, як переїхала з Маріуполя. У рідному місті теж опікувалась бездомними тваринами. З дитинства ми там рятували кошенят, синят, очі лікували. Це було з дитинства. Потім переросло вже в таку волонтерську діяльність. І все це зі мною, скажімо так, переїхало у Сміл. А Сміля дуже велика, страшенна, я б сказала, проблема з безпритульними тваринами. Повномасштабне вторгнення стало справжнім жахом, згадує дівчина. В Маріуполі у неї лишалося багато рідних та друзів-волонтерів. Їх згодом вдалося вивести на безпечну територію. Просто дивом вижила моя сім'я, мої найрідніші люди. Це було диво для нас. І також ми так само слідкували за нашими дівчатами, волонтерами, хто там залишився. Ми так само їх розшукували. Ми розшукували по світлинам, тому що не було все зв'язку, нічого ми не знали, хто живий, хто не живий. Нині у Смілі вже простерилізовано більше 2000 вуличних тварин. А у громадської організації Анастасії з'явився міні-притулок. Такою активністю та завзятістю дівчини захоплюються й інші волонтери. Чоловік на своєму місці, як говориться. Без неї тут нічого б не було. Я вам чесно кажу, нічого не було. Просто. Мені з нею легко. Своє майбутнє Анастасія бачить саме у Смілі. Тут хоче згодом відкрити центр допомоги тваринам та залучати міжнародні гранти для підтримки зоозахисного руху, аби вуличних тварин ставало менше, а щасливих домашніх хвостиків – якнайбільше. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.